на вихідні дні до наступної сесії, до наступного засідання. Ми будемо чергувати, ми будемо бути присутніми, висловлюючи свою позицію. Ми не відійдемо, це принципова позиція голосування, особистого голосування за себе. Ми хочемо повернути повагу до депутатського корпусу. Ми хочемо повернути і показати, що депутати працюють, а не відбувають. І люди нас підтримують, вони розуміють. Ми стоїмо не за гроші, не за посади. Ми боремось за іншу країну.